Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Президент «Енергоатома» провів виробничу нараду з добудови атомних енергоблоків. Підписано угоду про закупівлю обладнання для енергоблока номер 5 AP1000 Хмельницької АЕС. Чергова ротація постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Атомники надали чергову допомогу для Збройних сил України. На Хмельницькій АЕС відбувся благодійний інтелектуальний турнір «Brain Atom». Подробиці далі. 15 грудня президент ДП «НЕК «Енергоатом» Петро Котін з робочим візитом відвідав одну з вітчизняних АЕС, на якій тривають проєктні та відновлювальні роботи з добудови двох енергоблоків. Керівник НАЕК оглянув виробничі потужності атомного об'єкта, перевірив хід робіт і стан приміщень. За словами Петра Котіна, добудова цих атомних енергоблоків має стратегічне значення для безпеки держави. Всі необхідні документи щодо добудови енергоблоків номер 3 та номер 4 Хмельницької АЕС підготовлені й передані до Кабінету міністрів. Після ухвалення Верховною Радою відповідного закону ці блоки будуть зведені й додадуть до енергосистеми України необхідну потужність. Безумовно, війна нам заважає, але ми рухаємось вперед. Під час візиту президент «Енергоатома» Петро Котін подякував атомникам за успішно проведену цьогорічну ремонтну кампанію та нагородив працівників підприємства за добросовісне виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм і сумлінну працю. 17 грудня в Міненерго у присутності міністра енергетики України Германа Галущенка, президент ДП «НЕК «Енергоатом» Петро Котін та головний виконавчий директор Westinghouse Electric Company Патрік Фрагман підписали угоду про закупівлю обладнання для енергоблока номер 5 Хмельницької АЕС. Він будуватиметься за американською технологією AP1000. Це одна з найпрогресивніших технологій в атомній енергетиці, яка дає можливість підтримувати системи безпеки атомних станцій навіть у разі блекаутів і відсутності дизель-генераторів або інших систем живлення, підкреслив очільник Міненергетики. Петро Котін зазначив, що отримання цього обладнання має важливе значення для української енергосистеми, оскільки фактична потужність блоків AP1000 становить 1100 МВт, тоді як наразі найпотужніші в Україні атомні блоки 1000 МВт, і додав, що будівництво нових потужностей розпочнеться відразу після ухвалення відповідного закону. При цьому буде створено до 9 тисяч нових робочих місць, а загальна вартість будівництва складе близько 5 мільярдів доларів. Загалом в Україні за цією технологією планується збудувати 9 енергоблоків. Перші два будуватимуться на майданчику Хмельницької АЕС. 20 грудня на Хмельницькій АЕС відбулася чергова ротація постійної місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Представники МАГАТЕ вестимуть спостереження за дотриманням показників безпеки, зокрема в умовах воєнного стану. Експерти продовжуватимуть моніторинг ядерної безпеки та захищеності на атомних електростанціях України згідно із офіційним запитом уряду нашої держави. Чергова вже 16-та ротація іноземних фахівців протягом наступних 3 тижнів виконуватиме покладене на них завдання з питань ядерної безпеки та захищеності, здійснюючи обходи й огляди приміщень, обладнання, а також проводячи інтерв'ю з персоналом електростанції. Вже вдруге в інформаційному центрі Хмельницької АЕС відбувся благодійний турнір на підтримку ЗСУ «Brain Atom». Свої команди представили 7 підрозділів енергопідприємства – цех теплової автоматики і вимірювань, хімічний, електричний та турбінний цехи, енергоремонтний підрозділ, відділ роботи з громадськістю і ЗМІ та служба інформаційних технологій. У турнірі також взяли участь 2 команди нетішинських освітян, які представили академічний ліцей та гімназію «Гармонія». Представники організації молоді ППОХС підготували різнобічні запитання, тож кожна із команд мала нагоду продемонструвати свої знання з природничих та гуманітарних дисциплін. У фіналі зустрілись представники відділу роботи з громадськістю та енергоремонтного підрозділу. В запеклій боротьбі перемогу здобула команда «Конкретні» ВРГІ ЗМІ. В інтелектуальному двобої за третє місце кращою виявилась команда освітян «Атом». Під час благодійного турніру було зібрано 14 тисяч гривень, за які волонтери придбають необхідні засоби для військових. Учасники народного художнього колективу «Шарм» привітали енергетиків з професійним святом. Напередодні різдвяних свят вони завітали разом з їхньою наставницею Ларисою Грищук, щоб подарувати працівникам Хмельницької АЕС свою танцювальну композицію. Крім того, вихованці колективу приготували печиво та з найкращими побажаннями передали його атомникам. Співпраця Хмельницької АЕС з ансамблем «Шарм» охоплює цілу низку творчих проєктів. Запальний танець, подарований шармівцями, зачарував та підняв настрій працівникам ХАЕС. На знак вдячності від колективу атомної станції юні таланти отримали солодкі подарунки.
Працівники Хмельницької АЕС не зупиняються у своєму поступі щодо надання допомоги Збройним силам України. Колективи енергоремонтного підрозділу хімічного цеху Служби відомчого нагляду і пожежної безпеки, цеху радіаційної безпеки та Служби охорони праці перерахували додаткові кошти для допомоги захисникам. Для військовослужбовців придбали і передали лавету, квадрокоптери, FPV-дрони, зарядні станції, тепловізори, турнікети та амуніцію. Крім того, за кошти, перераховані працівниками колективу ХС, волонтери громадської організації «Енергія наших сердець» закупили для бойових підрозділів 6 квадрокоптерів з батареями живлення, 33 FPV-дрони, медичний евакуаційний автомобіль, спорядження та інструменти на суму в понад 3 мільйони гривень. Продовжуємо допомагати військовим та наближати нашу перемогу. У Нетішині відбувся спортивний турнір, присвячений пам'яті героя Олександра Наумова. Відкритий чемпіонат КДЮ США ППО ХС відбувся 14 грудня. Між собою змагалися юнацькі команди з Нетішина, Полонного, Острога, Дубна, Звягеля, Славути, Смиги. Попри юний вік, учасники турніру змогли показати справжню майстерність у грі. Емоційними видалися й фінальні зустрічі. Долю медалей вирішила серія післяматчевих пенальті. Чемпіонський кубок виборола команда КДЮ США-1 з Нетішина. Срібні медалі дісталися футболістам зі Звягеля, а третіми стали представники Рівненщини зі Смиги. Кращих гравців чемпіонату було відзначено індивідуальними нагородами. Учасники змагань вшанували пам'ять нетішинського 21-річного захисника Олександра Наумова, який загинув під час виконання бойового завдання у війні з Росією. Саме завдяки таким заходам юне покоління знатиме більше про подвиги героїв, які віддали своє життя за Україну. Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках ВПХС у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня, я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!